сталося так, що в нашу країну прийшла війна, і наше місто, це Новомосковськ, стало все частіше прилітати. 45 днів ми прожили у підвалі наших друзів, і вже будучи на 7-му місяці, чоловік сказав, що він дуже хвилюється за наше життя та здоров'я, і відвіз нас у місто Хмельницький. Мене звати Настя, я мама двох діток, моїй старшій доньці 4 роки і моєму молодшому сину 2 місяці. До війни я проживала у Дніпропетровській області, а зараз проживаю в місті Хмельницькому. І 16 квітня на ранок я проснулася з гострим болем. Ми викликали швидку, зі мною була моя мама. Швидка привезла мене у обласний перинатальний центр міста Хмельницького. Під підозрою мені поставили 2 діагнози. Або це було відчарування плаценти, або це був гострий апендицит. Я не розуміла, що буде відбуватися далі, але зайшовши в операційну кімнату, я почула, що грає музика, заспокійлива музика. І я думаю, дякувати Богу, що я буду тут у надійних руках. І насправді мене наче обійняли всі лікарі, вся бригада, реанімація. Мій малюк народився передчасно, на 34-му тижні. Під час, коли лунала повітряна тривога, нас всіх без виключення кликали спускатися у підвал. І вагітних, і жінок, які щойно народили. Всі з маленькими діточками спускалися у підвальне приміщення. В палаті ми відключали їх від апаратів і у підвалі знову підключали. Це насправді було дуже страшно. Великим здивуванням і приємністю те, що вся медицина була для мене безкоштовною. Зовсім ніякі не потрібно було купувати ліки, не потрібно було платити за операцію. За 49 статтею Конституції України кожен має право на охорону здоров'я. І саме під час війни я зрозуміла, наскільки працює законодавство і що справді мені допомогли. Зараз я відчуваю, що я наближаю Україну до перемоги своїми щоденними маленькими рухами і кроками материнства. Я народила громадянина України, якого звати Максим. Максим великий, Максим переможе, як переможе наша держава.